побачити виробництво та обговорити проблеми та потреби галузі. Народний депутат України Муса Магомедов відвідав Запорізький залізорудний комбінат. Спочатку спуск до шахти експлуатаційної. Зараз ми опускаємося на горизонт 8-40 метрів. Ми вже практично приїхали, мабуть. Це добичний горизонт, очисні камери на горизонті. Також ведуться підготовительні роботи по підготовці камер. Перші враження, каже народний депутат, хвилюючі. Ну, я, чесно кажучи, глибше був тільки один раз, на 1100 з чим-то. Там... Ми можемо на 1140 з'їздити. Там глибина хвоста була полметра, тому краще не... Одразу після спуску шахтарів зустрічає підземна каплиця Святої Варвари – покровительки гірників. Побудована самими працівниками, вона знаходиться на глибині 840 метрів. Далі рушили безпосередньо до місць розробки. Шлях туди пролягає крізь сотні метрів підземних тунелів. Бурові установки, вагонетки із тоннами залізної руди. На підприємстві зазначають, загалом мають близько 350 кілометрів підземних гірничих видобуток. Руда прохаживается на нижележащий горизонт, где непосредственно проводится выпуск с помощью ПШВ-6 установок вибрационных. Потом это все заполняется сверху вниз. Уже закладочной смесью, когда камера полностью отработается. Она еще не отработана, да? Это как раз в разгаре своей жизни, отработки. Это же еще руда. Одразу після знайомства з потужностями Муса Магомедов зустрівся з представниками трудового колективу. Люди кажуть, пишаються власною роботою та внеском, який колектив робить у розвиток міста, регіону та України в цілому. Сьогодні, в принципі, і без стеснення можна сказати, що ЗЖРК – це гарант не тільки производства, це гарант взагалі розвитку всього Васильівського району. Потому что в 2019 году мы заплатили всех видов налогов 1 миллиард 280 миллионов. Мы, конечно же, желаем, чтобы была стабильная экономика в нашей стране, для того, чтобы стабильно наша продукция была реализована, востребована как в Европе, так и в Украине. Нам необходимо, чтобы не было скачков в экономике. Втім, нинішня ситуація в промисловості та зміни в законах змушують гірників непокоїтись про майбутнє своєї професії. Здесь, конечно же, эти законы, ну, ни в какие рамки уже не влазят. Ну, надо просто-напросто думать о том, что мы сейчас сделаем и то, что мы сейчас выбираем. Если мы будем неконкурентоспособными, не будем конкурировать, мы не будем как бы и дальше и работать. Муса Магомедов переконаний, законопроекти, які зараз розглядаються в Верховній Раді, дійсно можуть негативно вплинути на конкурентоспроможність вітчизняних виробників, адже металургійна та гірничодобувна галузі і так потерпають від світової кризи. Сьогодні розглядається в екологічному комітеті, наприклад, закон про держеко екоінспекції. Ну, о чому йде річ? Даються драконівські, по суті, повноваження при тому, що там, малому, середньому, там, крупному бізнесу можливості апелювати, можливості оспарювати на етапі прийняття рішень, ну, практично їх не залишається. Тобто, людина може прийти і зупинити виробництво, причому навіть якщо воно непроривного виробництва, його можна прийти, зупинити, там, не, і при цьому немає можливості говорити о компенсації убитків, які будуть створені такими невірними діями. Народний депутат зазначає, аби вистояти на ринку в умовах кризи, підприємства потребують чітких та рішучих кроків з боку держави. Саме тому наголошує, необхідно продовжити роботу з підтримки вітчизняної промисловості та не допустити ухвалення законів, які гальмуватимуть її розвиток. Там металургія, яка в минулому році в цілому по країні відпрацювала з убитком 22 мільярда, так вот, если принять одновременно те законы, о которых сейчас идет речь в различных комитетах, это сразу дополнительная нагрузка на себестоимость там, украинской металлургии, там, 35 миллиардов. О чем это говорит? О том, что их продукция будет там, дороже, по-моему, порядка на 17 долларов там, на тонну. И это приведет к тому, что закроются еще там, дальние, ближние рынки. Но это не означает, что нужно складывать руки и перестать бороться. Мы это делаем. І будемо робити, і я уверен, що знайдемо спосіб заставити услышати і реагувати на правильні речі. Тетяна Кучеренко, Олег Мовчанюк, ТВ5.